Киев мерkezindeki Müstakillik abidesi yanında 30'dan ziyade devletnin liderleri ve zabitleri toplandı. Bir kunogune olar Kırım platformasında iştirak etti. Şimdi ise Ukrayna müstakilliğinin 30. yıl dönümünü kutlay. Крещатик sokakı boyu binlerce insan toplandı. Ukrayna prezidenti kelgen son fahri karavullar mavi sarı devlet bayrağını kotarıyor. Україна ось müstakilligini gayridan yarattı. Böyle sözlerinin Volodymyr Zelenskiy ось nutkhuni başlay. Ukrayna prezidenti biz 1000 yıllık devlet olgan Rusya'nın mirasçılarımız dep kaydetti. Нашій гривні чверть століття. На ній зображений, зокрема, князь Володимир. Але нашій гривні більше тисячоліття. Вона існувала за князя Володимира. Наш тризуб був затверджений в Конституції України 25 років тому. І наш тризуб був витиснутий на цеглинах Десятинної церкви 1025 років тому. Президент Ukrayna devletçiligi bayramı Rusya'nın Hristiyanlıkka döndürülmesi kunu iyul'nin 28'inde kaydetilgeni hakkında firmanı imzalanıp, Yukarı Şuraga bu kunni rahatlık kunu olarak ilan etmeye teklif etti. Її точкою відліку ми вважаємо рік заснування Києва, столиці Київської Русі України, яку недаремно називають містом, де все починається. Тут починалось православ'я. Тут взяла початок старослов'янська мова, правонаступницею якої є сучасна українська мова. Тут почалась і наша державність. Bunun beraber prezident Ukrayna'nın tarihi ve medeni zenginlikleri kayıtmağa başlaganı hakkında ilan etti. Ми більше ніколи і нікому не подаруємо жоден камінчик нашої історії. Не дамо окуповувати жодну сторінку нашої історії. Анексувати наших письменників, наших науковців, наших спортсменів, наших героїв, які перемагали нацизм. Zelenskiy ось nutkhunda Kırım, Donetsk ve Lugansk vilayetlerinin işgal etilgen territoriyalarında yaşagan vatandaşlarımızga da müracaat etti. Prezident olar olmasa bizim Kur'antamız tolu değil, ama işgalciler olarның Ukrayn tamirini kurutip olamayacak dep ayta. Боремось за своїх людей там, бо можна тимчасово окупувати території, але неможливо окупувати любов людей до України. Можна створити безвихідь і змусити отримувати паспорти, але не можна паспортизувати їх українські серця. Вони повернуться, бо ми родина. І єдине, що може нас розділяти, це щедро накритий стіл. Ukrayna'nın Rus vakitlardan birli bugüne kadar yolunu performansta gösterdiler. Kız elinde çiçeklerinin yürüyüp çeşit tarihi devirler, orta asırlar, Ukraynalıların komünistler tarafından yok edilmesi, müstakillik yanından yaratılması, inkılaplar, Kırım'ın işgal edilmesi cenk vakitlarını gördü. Sonunda Крещатик sokakı boyu arbiylerge taba çapıp bir askerini koçakladı. Bu prezidentini de duygulandırdı.
Bundan soň Крещатик бою 5.000 Украин арбии адымлады. Оларнын арасында якынларда жебеден кайткан аскерлер. Инсанлар парад урбасыны кейген арбийлер ве арбий формада олган аскерлерни алгышламаларнын каршылай. Оларнын артындан Америка Бирлешкен Девлетлери, Канада, Буюк Британиядан арбийлери ве ортак Украина, Полония, Литваниянын арбий бөлүгү адымлай. Юрушны Украина, Америка, Британия ве Полониялыларнын чалгы такымы битирди. Олар Бетховеннын классикасери Кованчка оданы чалды. Мавы калканда Кучук алтын Девлет туграсы. Онын устунде Ярослав Мудрыйнын таджи булуна. Сол тарафта Галицко-Волынская кинозлыхнын туграсы олган Арслан, сах тарафта Войска Запорожскаянын туграсы олган селялы казак калканы туталар. Калкан алтында мавы сары лента ола. Украина юқары шурасы биринчи музакиреден сон Украинанын буюк Девлет туграсыны кабул этти. 257 депутат онын кабул этилмесине рей берди. Буюк тугранын кесин-кес кабул этилмеси үчүн эн аз 300 депутат рей бермели. Депутатлар кечкен ел ярышта галебе казанган туграды гыл, Украина президентинин бутун ресми тедбирлеринде кулланылган туграны эсе кабул эттилер. Кечкен ел кечирилген ярышта Алексей Коханнын тугра лейхасы енди. О туграда Арслан еринде Архангел, казак еринде Арслан, тадж еринде эсе казак тасвирленген. Ама бу туграга низбеттен чох мемнуниетсизлик билдирилген. Бугунки отурышында да депутатлар арасында кавга чыкты. Авропа бирдемлиги наразылык билдирип рей берувде иштирак этмеди. На цьому гербі написано, що зображується корона Ярослава Мудрого. Та не було в Ярослава Мудрого ніякої корони. Корона була у Володимира Великого, це видно з деяких фресок. А перші наші королі – це Ярополк, а згодом Данило, яким даровано було цей титул папою. Інших королів в нас не було. Ярослав Мудрий – велична постать, але ми не можемо в цей святий день псувати наш герб, наш тризуб цими містифікаціями в угоду дешевому піару. Ми вже почули багато цікавих думок від геральдістів, але я от просто хочу показати картинки. Цей герб вносився і одними, і на стінках інших, які тільки що покинули оцю залу. Тому у законопроекті пропонується зменшити використання великого герба. І враховуючи зазначене, від імені Президента України з проханням згуртуватись навколо прийняття історичного для всього українського народу рішення і підтримати законопроект реєстраційний номер 5712 за основу і в день 300-річчя подарувати нашій Україні великий державний герб України. Дякую, колеги. Киев шерінде Украина мұстақылы күнінде өзгін темаша. Айны вақытта 15 бұйық ава күресі вастасы елі 30 дане Украин байрағы көтерілді. Коли піднімається 15 куль, це 15 9-поверхових будинків, які піднімають 30 прапорів 6-метрової довжини. Тетбірде Україна рекорди қайд етілген. Я збираю вже рекорди 32 роки. Вперше такий рекорд патріотичний, потужний і яскравий. Можна тільки поздоровити українських повітроплавців з таким рекордом. Нікому ще не давалося такого. Фестиваль тешкілетчісі ве Украина авчылық жемиетінің президенті Сергей Скалько тарафындан қайд етілген бірчоқ рекорд арасында ава күрелер вастасы елі 12 саат девамында ұшқан 708 кілометрлі рекорды. Ми колись піднімали рушник площею десь 700 квадратних метрів. Це був дуже важкий такий рекорд, психологічно важний, технічно важний, важкий. Це такі рекорди вау. Сьогодні це більш видовищний рекорд. Фестивальде 30 метр юксеклікке көтерілген ава күресінен учмақ мүмкін. Це те, що дає мені надію на те, що Україна все ж таки за 30 років вона дуже важко проходить цей шлях. Що на майбутнє і нашим дітям, і нашим онукам буде житися краще, і вона буде таки дійсно незалежна. En yakın zamanda teşkilatçılar Ukrayna'nın başka şehirlerinde de böyle festivallerini geçirmeye planlaştıra.